Так, дякую, друзі. Розпочинаємо новий цикл в курсі симетричної криптографії в цьому середовищі хай-теку. Але будемо працювати по стрійці. Тож наша тема на сьогодні і на декілька наступних лекцій. Це булеві функції, чи ви бачите щось? Частину матеріалу вам викладали у курсі дискретної математики. І я наразі дуже поспіхом через нього пробіжуся. А хто не пам'ятає, то лекції з дискретної математики дивіться на нашому каналі. Так. Значення перше. Через V з індексом n ми позначаємо лінійний векторний простір всіх n-бітових векторів. Тобто це множина всіх n-бітових векторів. На ній визначаємо додавання, це побітове додавання. Ось. І множення на скаляри, але скаляри в нас суміта одиниця. Тому тут множення фактично немає. Одновимірна булева функція. Це відображення з простору ВК на множину нуль. Тобто це відображення, що приймає на вході n бітів певних і повертає 1 біт. Багато виборного було функція. Ну, навіть так. N вимірно. Приймає на вхід n бітів та повертає n. Ми іноді, щоб підкреслити залежність від кількості бітів на вході та на виході, будемо писати nf для одновимірної булевої функції. Тобто це функція, що приймає на вхід n змінних, n бітових змінних. І відповідно nf булева функція, так, функція, що приймає на вхід n змінних, повертає m змінних. А. Через bf з індексом n позначаємо множину всіх одновимірних булевих функцій від n змінних. Через bf з індексом nm позначаємо множину всіх булевих функцій m вимірних від n змінних. Ну, все зрозуміло. Далі. M вимірні булеві функції завжди можна представити у вигляді кортежу, що складається з одновимірних булевих функцій. Ці функції називаються координатними, ну, тому що вони повертають одну координату виходу. Відповідно, у багатьох випадках аналіз багатовимірних булевих функцій так чи інакше зводиться до аналізу одновимірних булевих функцій. І взагалі кажучи, можна сказати, що ця множина m-вимірних булевих функцій, вона еквівалентна m-тому декартовому степені множини одновимірних булевих функцій. Іноді це буде зручно, іноді ні. Ну, знов таки, це ви все повинні знати. Це я просто нагадую, ну і уточнюю позначення якимось.
Все. Розібралися. Так, експериментально встановлено, що треба спочатку витирати, а потім міняти дошки місця. Так, написали? А зараз хай-тек! Ладно. Ну, скільки взагалі кажуть, що в нас існує булова функція? Тобто одновимірних булових функцій від n змінних існує 2 в степені, 2 в степені. А багатовимірних 2 в степені n, в степені 2 в степені. Ну, знов таки, ви повинні пам'ятати, як це доводиться. Хто пам'ятає? Дві роки. Ну, у вас 2 в степені n різних входів. Так? Це кількість бітових векторів довжини n. Для кожного входу ви можете обрати деяку кількість виходів. Або 2 в степені n. Відповідно, кількість виходів в степені кількість входів. Кількість відображень з однієї множини іншої. Так, нагадую. Так, що ми з цього маємо? Що кількість булевих функцій від n змінних, вона велика, але скінченна. Велика, тому що кількість росте суперекспоненційно. Скінченна, тому що скінченна. Так? Тобто, взагалі кажучи, можна всі ці функції перебрати. Це буде довго, але ми це зможемо робити. І з цього можемо робити якісь висновки. Те, що нам потрібно. Ось. Для того, щоб їх перебрати, нам потрібні способи представлення цих булевих функцій. Знов таки, ви ці способи повинні пам'ятати. Нагадую. Перше. Я не чую. Таблиці істинності. Друге. Нормальні форми. Ну, не просто нормальні форми, скажімо, загальним чином, це формули місця. Тобто подання булевої функції у вигляді певної формули над певною множиною операцією, так, тобто примітивною. Серед усіх формульних представлень для нас важливими є нормальні форми, зокрема досконала дисюнтивна нормальна форма та алгебрична нормальна форма. І ми їх сьогодні згадаємо, але з трошки іншого погляду, аніж так, як ми їх вводили у дискретній математиці. Третій спосіб, який ви не знаєте, але який ви дізнаєтесь вже сьогодні. Це спектральний спосіб. Так. Курс ТФКП, здається, був у всіх. Тобто розклад Фур'є можна використовувати і для булевих функцій в тому числі. Там дуже цікаві результати. І як ми побачимо, всі криптографічні властивості булевих функцій, вони будуть тісно пов'язані саме з спектральним представленням. Так. Добре, таблиця істинності. Починаємо спочатку. Як виглядає таблиця істинності? Ми беремо вхідні змінні. Ну, скажімо, їх буде 3. Так? Ми перелічуємо всі вхідні значення. Всі можливі вхідні значення. Бажано їх перелічувати по лексикографічному порядку. Не обов'язково, але бажано. Ну, відповідно, спочатку половина нулів, потім половина одиниць.
потім половина будівлі одиниць, половина будівлі одиниць, половина будівлі одиниць. Ну, маємо ось таку таблицю вхідних значень. Вихідні значення. Якщо в нас одномірна була функція, одновимірна, то просто ставимо ще один стовпчик і якось її заповнюємо. Так. Наприклад, ось так. Чому так, а чому би ні? Тобто різні способи заповнення цієї колонки дають нам різні булові функції. Якщо у вас багатовимірна булова функція, то заповнюйте її по координатам. Тут буде f1, тут буде f2, тут буде f3 і так далі. Ну, знов таки, це все повинно бути вам знайомо. Да? Всім знайомо. Добре, наразі ми зосередимось на одновимірних булових функціях. Коли будуть уточнення для багатовимірних, я буду це казати. Так, замість того, щоб виписувати всю таблицю істинності, ми бачимо, ця частина в усіх таблицях істинності однакова, то ми можемо замість таблиці виписувати лише цей стовпчик. Саме стовпчик значення. Ну і будемо казати, що це вектор значення. Означати його як DF. Це відповідно буде вектор збитків, тому буде один. DF в степені n-1. І кожен біт — це буде значення булової функції. На вході i. Де число i ми просто трактуємо як двійковий запис натурального числа. Тобто і це у нас буде x1 на 2 в степені мінус 1 плюс x2 на 2 в степені мінус 2 плюс xn мінус 2 плюс xn. Щоб не порушувати цей лексикографічний порядок, біти тут будуть нумеруватись від старшого до молодшого. Ми бачимо відповідно, що ось це двійковий запис нуля, це двійковий запис одиниці, двійковий запис двійки, двійковий запис сімки. Ось. Що ми з цього бачимо? Що насправді простір булових функцій можна підмінити простором оцих векторів. Да. Так, наразі мені потрібна інша дошка. Все записали. Це знищуємо. Якщо визначити простір булових функцій, лінійний простір, шляхом операції додавання побітового та множення на скаляр 1, то бачимо, що простір БРА буде ізоморфний простору векторів значень. Вектори значень — це простір 2 в степені n. Тобто, якщо ви розглядаєте суму двох булових функцій, побітову суму, так, то це просто взяти два вектори значень та додати їх один до одного. Тобто, якщо у вас
Ну, тому ми взагалі кажучи, будемо розглядати множину всіх дільових функцій як лінійний векторний простір. Якщо в нас є лінійний векторний простір, то в ньому є що? Це в Евклідовому. Базис. Скляний добуток тут теж є, але ви його потім. У нас є базис. Так? І тому ми, якщо оберемо спеціально підібрані базиси, то ми можемо кожну булеву функцію розкладати за цим базисом, одержати певну формульну підставу. І що треба базису? Так, ну, скільки в нас буде елементів в довільному базисі? Більше? Ну, у вас 2 в ступені m бітів, так? Це буде простір розмірності 2 в ступені m. Тому кожна система базисних булевих функцій повинна містити 2 в ступені n оцих функцій, за якими ми будемо розкладати всі інші булеві функції, які 2 в ступені 2 в ступені n, тобто суттєво більше. Так, ще одне визначення, яким я буду постійно користуватися, яке нам потрібно було саме в цьому контексті. Вага булевих функцій. Означається як weight, або просто WT. Це кількість входів, на яких функція дорівнює одиниці. Або іншими словами, це просто кількість одиничок у векторі її значення. Ну, це одне і те саме. Якщо взяти ту таблицю істинності, яку ми малювали в минулої дошки, там буде функція якої ваги? 4. 5, все ж таки. Так? Ось. Ну і я. Ну, це один з найвживаніших термінів теорії. Так? Постійно пам'ятайте. Коли я кажу про вагу булевої функції, це власне кількість її одиничних. Так? Тепер перейдемо, власне, до базисів, до того, що ми обираємо. Два позначення. Спочатку одне, потім інше. Якщо у вас є два біти, а і б, так, то операцію а в степені б ми визначаємо таким чином. Це повертається від а, якщо б. І повертається від не а, якщо b дорівнює 0. Насправді ця операція це просто перезапис функції імплікації, якщо ви пам'ятаєте, що це таке. Але ну, в даному контексті це не так важливо. Для двох n-бітних векторів x та u, ми визначимо також операцію піднесення до степеня. X степені u. Це кожен біт x підноситься у відповідний степень біта u. Так, це буде x1 в степені 1, x2 в степені 2, x в степені 2. Тобто це такі специфічні булеві функції. Їх буде 2 в степені n штук. Ну, тому що воно параметризується вектором u, а вектор u — це довільний вектор довжини n. І що ми маємо? Твердження. Ми будемо звати розклад Шеннона, хоча насправді вона була відома ще до Шеннона, вона ще
здається, П'єру Булю, який все це вигадав, було відомо. А булова функція F одновимірна. Від змінних x1, x2, x1 завжди представляється в ось такому виді. Ми можемо винести окремо змінну x1, а то буде функція одиничка x2, x1, або це буде змінна не x1, на функцію, де тут зафіксовано 0, потім тут x2, x2. Да? Тобто, якщо зафіксувати тут певне значення, то в нас з'являється тут змінна, яка фактично визначається ось такою операцією. Це буде x1 по степені ось це значення. Тут буде x1 в степені 1, а тут буде x1 в степені 0. А якщо змінні наші пам'яті, то x1 може? Ну, ще мав, взяв x1. Потім, звісно, я можу для ось цього розкладу, для оцих функцій, повторити розклад за змінною x2, потім за змінною x3, потім за змінною x4, так до змінної xn. І в нас усі змінні виносяться. А від функції залишаться лише константи і значення у певних точках. Так? Відповідно, маємо що? Так, з вашого дозволу я ось тут впиляюсь. Булова функція в точці x, де x – n-бітовий вектор. Завжди обчислюється як величезна логічна або по всіх n-бітових векторах U. Значення цієї функції в точці U на функцію x у степені U. І ви це знаєте, і як воно називається? Чотири слова. Ну подивіться уважно. Оце або 0, або 1. Якщо 0, ми взагалі його викреслюємо. Якщо 1, ну 1 є 1, так? А тут будуть усі змінні або їх заперечення. В залежності від того, чому дорівнює 0. Ну це є досконало дивна нормальна форма. Да? Знов-таки, в курсі дискретної математики ми її виводили з інших позицій, хоча таким самим чином. Брали розклад шалони і ітеративно повторювали по всіх змінних, поки зміни не закінчаться. Ось. І звідси ми показували, що довільна булова функція представляється формулою у канонічному базисі, у базисі та або ні. Так? Бо по цій формулі використовується лише та або. Ну і ось тут всередині десь може бути заперечення. Нам наразі більш важливо те, що з досконалої дезюктивної нормальної форми можна одержати лінійний розклад булевої функції за множиною оцих функцій. Да? Яким саме чином? А дуже просто. А. Я так не хочу переходити на наступну дошку. Так ось, якщо ви заміните ось це або вексор, нічого не зміниться. А чому це так? Ну, то буде лекційна вправа. Да?
Але знов таки, бачите, у нас два в степені функції ось такого виду. Це конституенти одиниці, якщо я не помиляюсь, так? Але знов таки, не важливо. Тобто це добутки всіх змінних або їх заперечень. Так, всі можливі комбінації. І це константа. F від U — це або 0, або одиниця, в залежності від того, що векторі значаться. Відповідно, двільна бутова функція від n змінних розкладається в лінійну комбінацію, тобто суму константи, помножених на ось ці базисні функції. Нам? Так. Чи є питання до цього? Добре. Нема питань? Так, я це все знищую. Це у нас була досконала дизюнктивна форма. Переходимо до іншої форми, до алгебраїчної. Знов таки, для двох векторів, для двох гуртів, визначимо іншу операцію, також піднесення до степеня, але не таке. Це буде біт А, якщо B дорівнює одиниці, або це буде одиниця, якщо B дорівнює нулю. І відповідно, для двох векторів, що складаються з n бітів, x в степені O, воно таки визначається як двобітова операція. Як буде виглядати множина усіх цих функцій? У вас вектор U або залишає змінну, або викидає її із цього добутку. Так, замінює на одиничку, тобто змінна зникає. Відповідно, множина всіх цих функцій. Це буде одиниця. Це буде x1, x2, xr. Тобто для вектора U, що дорівнює нулю, у нас буде одиниця. Для вектора U, що містить один одиничний біт, будуть усі ці функції. Для вектора U з двома бітами одиничними буде x1 плюс 2, x1 плюс 3, ну і так далі. Тобто система функцій x в степені U — це просто всі можливі добутки змінних між собою. Да? Відповідно, алгебраїчна нормальна форма — це розклад булевої функції за ось цією системою функцій x в степені u, який ми з вами поліномом вже галкуємо. Це буде запис f від x дорівнює сумі по всім трибітовим векторам якийсь коефіцієнт, який ми індексуємо вектором u, а функцію x в степені u подовжечки, де всі індекси А — це або нулики, або одиничка. Да? Ось. Значить, що тут можна... Ну, по-перше, знов-таки. Чомусь завжди алгебрична нормальна форма людський мозок
не входить. Як це буде виглядати без знаку суми? У вас буде вільний коефіцієнт. Це буде або плюс 1, або плюс 0. Так? Якщо плюс 0, то ми його не пишемо. Потім у вас будуть індекси H-очок, прив'язав їх до X. Так, то доводить певні коефіцієнти на 1X. І знов таки, якщо коефіцієнт 0, то ми цей доданок викидаємо. Якщо одиничка, то просто залишається X. Потім будуть добутки, попарні добутки, добутки по 3, добутки по 4. Це всі важливі попарні. Потім йду далі. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Наприкінці буде останній коефіцієнт А1, А1, Х1, Х2, Х3, Х7. Він буде 1. Окрема теорема, що довільно булова функція представляється у вигляді поліному жигалки. Знов таки ми її доводили в курсі дискретної математики. Знов таки вона очевидна. Ну, як це часто буває, так? Тобто всі ці поліноми жигалки, ну, по-перше, вони є буловими функціями. Так? Оце відображення з n вхідних бітів у 1 бітну вигляді. Скільки існує таких полінолів? Стільки, скільки існує можливих значень у коефіцієнті. Коефіцієнтів 2 в степені n. Кожен приймає значення 0 або 1. Відповідно, маємо 2 в степені 2 в степені n полінолів жигалки. Так? Далі показується, що якщо у вас два різні набори коефіцієнтів, то поліноми є різними буловими функціями. Ну, просто наводиться такий вхід, на якому ці поліноми приймають різні значення. Так? А потім, якщо у вас загальна кількість булових функцій 2 в степені 2 в степені n, полінові вжигалки на 2 в степені 2 в степені n, вони всі різні, то кожен поліном вжигалки не є окремою булової функції і навпаки. Тому що тут буде ін'єктивне відображення на рівнопотужних множинах. Відповідно, воно є об'єктивне. Відповідно, кожна булова функція представляється у вигляді полінову вжигалки. А далі виникає питання «як?». Ну і існує метод, що бере ДНФ і перетворює її у АНФ. Ми його почали на минулій дошці, так? Існує розклад Шанона для полінаміального базису. У вас функція f від x1 xn завжди представляється у виді f від 0 x2 xn плюс змінна x1, а то буде f від 0 x2 xn плюс f від 1 x2 xn. Як доводиться? Дуже просто. У нас є формула для логічного або, що виражає його через ксори та множення. Є формула для логічного заперечення. Ну, не x, це x плюс 1. Беремо попередній розклад Шанона, замінюємо операцію, кажемо ось це. Ням? Ось, відповідно, я знов таки можу ось цей розклад повторювати ітеративно для всіх змінних. Але воно тут буде розпадатись не симетрично, як це було в досконалій дисциплінній моделі. А тут бачите,
Ось ця функція – це фактично верхня частина таблиці істинності, так? При x1 дорівнює 0. Вона залишається без змін. А в нижній частині, ну, верхня додається до нижньої. Так? Потім, коли ви будете розкладати за x2, то там буде дві половини, кожна ділиться навпіл. І верхній знову залишається без змін, нижній додається до верхнього. Верхній додається до нижнього. Так. Що маємо в ітозі? Можна так. Теорема Мебіуса. Ось кожен коефіцієнт алгебраїчної нормальної форми може бути обчислений за такою формою. Це буде сума по всіх векторах x, над якими домінує вектор u. Хто не пам'ятає, зараз нагадаю. Наші функції f в точках x. Де операція домінування, відношення домінування, визначається таким чином. Вектор u домінує над вектором x, тоді та тільки тоді, коли в нього кожна координата більша за x. Тобто, якщо у векторі u стоїть одиничка, то відповідно біт х може бути або ноликом, або одиничком. Це дозволяється. Якщо у векторі u стоїть 0, то у х також повинен стояти 0 і нічого більше. Знову таки, звідки це випливає? Якщо ви будете ітеративно повторювати розклад Шанона, то там, де у вас з'являється змінна х у доданках, то бачите, тут є сума, де змінна х дорівнює 1, де змінна х дорівнює 0. А там, де у вас у доданках змінна x не з'являється, то тут буде f лише від нуля. Ну і відповідно, коли ви будете це ітеративно повторювати, то для кожного такого вектора у вас там будуть лише ті доданки, що відповідають одиничним бітам цього вектора. Ну там, множники, так? І за розкладом Шанона, для кожного такої зміни тут буде з'являтися сума. Сума відповідних значень функції f. Ви вже призначені, подивлюсь. Дома поміркуйте, як це виходить. Так. Розповів. Так, що ще треба сказати? Дві речі. Я це витираю, так? Як обчислювати коефіцієнти АНФ за таблицею істинності не поштучно по елементам? Є так зване швидке перетворення Мебіуса. Воно це знов таки, це ітеративне застосування розкладу Шанона, але одночасно для усіх коефіцієнтів. І ми одержуємо значно швидше, значно меншу кількість обчислень, аніж якщо ви будете кожен коефіцієнт обчислювати окремо. Давайте беремо якусь функцію f. Давайте 1, 0, 1. Чому такого? Чому б ні? Зараз я хочу застосувати
розклад Шанона спочатку по змінні x1, потім по змінні x2, потім по змінні x3. Що для цього треба зробити? Перше. Ділимо вектор значень навпіл. Верхня половина відповідає значенню x рівнює 0. І вона залишається без зміни. Тобто її ми просто переписуємо. 1, 0, 1, 1. До нижньої половини ми повинні додати верхню. Ну, знов таки, це коли x1 дорівнює 1. Як додати? Як два вектори з оксором. Значить, що бачимо? 1 плюс 0. 1, 0 плюс 0. 0. 1 плюс 1 – 0, 1 плюс 1 – 0. Нам виконали розклад Шанона за змінною x. Тепер виконуємо за змінною y. Спробуємо це. Знову ділимо навпіл. Частини, що відповідають y дорівнює 0, і частини, що відповідають y дорівнює 1. Ті частини, що відповідають y дорівнює 0, залишаємо без змін. Тобто воно просто переписується 1, 0, до частин, де y дорівнює 1, додаємо частини, де y дорівнює 0. Значить, маємо 1 плюс 1 – 0, 0 плюс 1 – 1. Тут так само. 1 плюс 0 – 1, 0 плюс 0 – 0. Ням. І нарешті за змінною z. Значить, знов таки, без змін – 40. 1, 1. Без змін 40, 0, 1. Без змін 40, 1, 1. Без змін 40, 1, 1. Що ми маємо? Ми маємо вектор коефіцієнтів a і f, які також впорядковані лексикографічно. Тобто це в нас буде коефіцієнт a, 0, 0. Це буде коефіцієнт А, 0, 1. Це буде коефіцієнт А, 0, 1. А, 0, 1, 1. А, 1, 0. А, 1, 1. А, 1, 0. І А, 1, 1. Дуже просто. Якби тут вектор на вході стояв, от відповідний йому коефіцієнт одержав. І тому алгебрична нормальна форма функції f, яка подана ось такою таблицею істинності, буде дорівнювати 1 плюс z плюс. Ну, знову бачимо дві одиниці, тобто yz плюс x плюс. Так, тут всі одинички, так, буде x, z, плюс x, y, плюс x, y. Це величезна, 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 алгебрична, нормальна форма. Да? Так, хто це метод знав раніше? Той, хто ходив на милиці з дискретом. Тобто один Стасі. Добре. Ну то знайте. Знов таки, а яка перевага цього методу зовсім іншого? Він швидше, аніж обчислення за терами Мебіса всіх коефіцієнтів. Він простіше за перетворення досконалої дислютивної форми алгебраїчної. Чому простіше? Ну, тут сюди запрогали, воно працює. Який недолік цього методу? Ну, зберігати таблицю вічності. Так.
Він потребує таблиці істинності. Якщо у вас проста функція від 64 бітів, так, то вектор значень буде займати 2,64 бітів пам'яті. Ну, що можна собі дозволити? Якщо у вас проста функція від 128 бітів, то все, пам'яті вас не вистачало. Ось. Але для невеликих булевих функцій ми далі будемо розглядати блокові шифри і їх структурні елементи. І там не обов'язково булеві функції є великої розмірності. Ну, то для них можна користуватися таким методом, щоб щось знаходити. Власне, що знаходити? Останнє, мабуть, визначення з цієї пари. Алгебрична степінь булевої функції. Це довжина найдовшого додатку у алгебраїчній нормальній формі. Я його зараз формально визначу. Серед усіх доданків, які входять у алгебричну нормальну форму, ми обираємо той, який має найбільшу кількість множників. Тобто одиничок у векторі. Це буде власна степінь. Функції, які ми намалювали в минулої дошки, які був алгебричний степінь, 3. Бо там було доданок x, y, z. Це найдовший доданок. Ну, відповідно, мене цікавить, коли у вас функції мають великі алгебричні степені, а коли не мають. Ну, а чим більше степінь, тим краще. З точки зору криптографії. Виявляється, дуже просто це визначити. Для довільної булевої функції ведем зміни. Максимальне значення алгебраїчного степеня набувається тоді, тільки тоді. Коли вага цієї функції не парна. Насправді дуже просто, але вона нам каже, що максимальним алгебраїчним степенем обладається, що це так не говорять? Володіє, так. Ну, володіє половина всіх булевих функцій від n. Половина? Половина, здається. Ось, коли в нас алгебраїчний степень дорівнює n? Коли коефіцієнт при доданку x1, x2, x3, xn дорівнює 1. Ну, це коефіцієнт, що відповідає вектору 1, 1, 1, 1, 1. Так? За теоремою Мебіуса. Цей коефіцієнт дорівнює сумі по всіх x, на яких домінує цей вектор. Але над якими векторами домінує цей вектор? Над усіма. Тому це буде просто сума по усіх бітових векторах, значить нашу функцію. А тепер дивимося. Якщо у вас вага функції парна, то там парна кількість одиничок. Якщо ви їх проксорите, ви одержите 0. Якщо у вас вага не парна, то там напевна кількість одиничок, ви їх проксорите, одержите 1.
Now?